Мене звати Андрій Шевців. Зараз я займаюся рекламою і підбором працівників. Взагалі я на цій фірмі працюю вже 8 років і починав просто як офісний працівник. Пам'ятаю кімнатку, в якій дуже сильно світило сонце на той стіл, але власне була атмосфера така, що ми починаємо робити якусь важливу справу. І мені це подобалося і подобається досі. Ну, найважливіше почалося з того, що ми зустрілися з Ігорем випадково і розговорилися. Я тоді був долучений до роботи за фахом, як історик, збирав спогади учасників визвольного руху. І, власне, наша розмова з Ігорем була про те, щоб організовувати екскурсії, присвячені цій тематиці. От, і, власне, я ще не працював на фірмі, але вже потрохи ми пробували співпрацювати, організовуючи такі екскурсії. І поступово ця співпраця вилилася в те, що я вже почав працювати на фірмі як офісний працівник. Поміняв досить багато різних ролей на цій фірмі. І, власне, зараз зосередився на рекламі та підборі працівників. Для мене важливо залишити після себе щось хороше, щось важливе. Але на даному етапі я ще не знаю, що саме це буде. Ну, в будь-якому випадку я хочу все те, що я роблю, щоб воно було зроблено добре і щоб воно було корисне для інших людей. Багато відбулося, ми багато чого досягли, багато змін. І ну, приємно, що от ми ставили перед собою певні цілі, і більшість з них ми досягали. Тобто, пам'ятаю, десь так, власне, років 5-8, ну десь 5 років тому ми складали певні цілі, і там, наприклад, купити автобус, мати великий офіс. І ми сміялися, що та не знаю, чи у нас таке взагалі буде. Там, це все було на певному рівні, можна навіть жартів, але потім ми так гоп, і в нас є і офіс, і автобус. І що ці цілі, які ми перед собою ставимо, ті терміни, які ми зазначаємо, вони реальні, і ми цього досягаємо, і це круто. Ну, найважливіше – це люди. Це люди, і насправді ми побачили, що, наприклад, автобус – це не є найважливіше, що автобус може краще, щоб це був перевізник, з яким ми співпрацюємо. Головне – це команда хороших професіоналів, людей, які поділяють цінності, погляди, і з якими ми можемо досягати нових висот. Бажаю всім нам, щоб ми всі отримували задоволення від того, що робимо, щоб вірили в те, що ми робимо добру справу, і що ми залишаємо після себе важливий слід в історії нашої країни.